мене синяки тут і тут. Ну і я чую, що спина мене болить, коли я в відпадінні. І головою я вдарився, коли я впав на землю. Кілька синців та подряпини, але ці дрібні травми болять навіть більше, ніж усі рани, отримані в зоні АТО. Бо їх, переконує Іван, дістав у кабінеті головного патрульного Івано-Франківська. Він мене розвернув до виходу і потягнув на себе, і я впав на землю, розумієте? Це був недружній спаринг. До Дмитра Михальця чоловік прийшов оскаржувати протокол, що на нього склали копи за неправильне паркування. На цій парковці інформаційна табличка пояснює, що паркування дозволене паралельно до руху. А він був припаркований перпендикулярно до тротуару. Іван зізнається, правила паркування дійсно порушували. У постанові згодом знайшов неточність і вирішив вказати на помилки копів їхньому начальнику. У кабінеті разом із Дмитром Міхальцем якраз перебувала комбат. Спокійна розмова швидко переросла у конфлікт. По свідченням учасника бойових дій він кинув в мене. На що я йому заявив і попросив покинути кабінет з-за стола. Далі він відмовився, я встав, вийшов, відкрив двері. Він вперся, сказав, я нікуди не піду, але ще раз наголосивши, або ви виходите самі, або вас виведуть. Ми є поліцейськими, тому ми повністю діємо в рамках, в межах закону. Руки до атошника протягнув, переконує Міхалець, аби заспокоїти бійця. Але останній став просто загрожувати колезі. Я бачив загрозу з його сторони своїй колезі. Це була загроза, тому що він їй тикав телефоном ближче, ніж один метр, пояснював, що він порушив, а також агресивно себе поводив. Я не можу навіть як просто чоловіча гідність на жінку підняти руку, це для мене неприпустимо. Утім, помилка у протоколі дійсно є, і як вирішити конфуз, місцеві поліцейські поки не знають. У нас є два варіанти виходу з цього. Постанова буде або скасована, або ми наново розглянемо справу, оскільки відеодокази порушення у нас все-таки є. Натомість заяву Івана Чайковського про побиття уже прийняла прокуратура області і навіть розпочала кримінальне провадження. За фактом перевищення владних повноважень, що супроводжувалось з застосуванням насильства. Від службових обов'язків Дмитра Міхальця поки не відсторонюють, а постраждалому призначили судово-медичну експертизу.